15 жовтня за законом має стартувати опалювальний сезон. Напередодні чиновники традиційно звітують про готовність до зими. І якщо раніше упевнено заявляли, проблем не буде, сьогодні оптимізму значно поменшало. Усе більше чуємо про борги та невиконання графіків їхньої сплати. Тим часом тариф на опалення по деяких містах регіону підвищився. Тож, коли у квартирах стане тепло та оскільки це тепло нам обійдеться – дивіться матеріал далі. Електроенергії, а також заробітної плати. У залі комунального підприємства «Теплоенерго» тривають громадські слухання. Тема – коригування цьогорічного тарифу на тепло. У разі змін комунальники мусять про це повідомляти населення. Однак люду на зборах було небагато, а ті, хто прибув, і взагалі випадково дізналися про захід. Вопрос подачи тепла, на самом деле, единственный вопрос – это экономия этого самого тепла на сегодняшний день у любого жителя нашего города. Прочитал название в газете, что будут открыты, как бы так проводиться дебаты по тарифу, корректировки, то я ожидал повышения, честно скажу. На опалювальний сезон 2017-2018 ціна на тепло у КП «Теплоенерго» для бюджетних установ Дніпра збільшилася на 40%. Для інших споживачів, у тому числі для населення, що мають прилади обліку, вартість майже не зміниться. Для споживачів комунальних послуг тариф на теплову енергію складає 1364, буде 1362 гривні. Знайшли можливим навіть трошки її знизити. Завдяки банківського відсотку та виключення це на опалення та гарячу воду і за рахунок вилучення витрат, пов'язаних з монтажем, демонтажем. Тепло у домівки дніпрян постачають два основні підприємства – «Теплоенерго» та «Коменергосервіс». Їхні тарифи на централізоване теплопостачання змінюватися не будуть і для тих споживачів, що не мають лічильників. Тариф остается на уровне прошлого года, даже несмотря на то, что стоимость электроэнергии возросла. У вас остается какой тариф сегодня? 37,84. И в ближайший отопительный сезон, то есть до весны, он меняться не будет? Мы входим в отопительный сезон с этим тарифом. Из четырех у нас осталось два основных предприятия, которые поставляют тепло. Тарифы у Андрея Владимировича не меняются в Комэнергосервис? Что скажете? Точно такая же ситуация, тарифы не меняются. Дніпропетровщина на 90% готова до холодів. Обласні чиновники запевняють, своєчасно розпочнуть опалювальний сезон у Дніпрі, Жовтих Водах та Новомосковську. У Кривому Розі лише 50% містян отримають тепло. Невтішна ситуація із опаленням і у Кам'янському. Загальний борг по місту Кривому Рогу, по Криворізькій ТЕЦ – майже 1,5 мільярда гривень. По Дніпровській ТЕЦ – 250 мільйонів гривень. Але підприємства, які працюють теплоенергетики, ті ж підприємства Криворізька ТЕЦ і Дніпровська ТЕЦ, склали договори, по яким відповідно вони повинні здійснювати погашення заборгованості дослівно рівними частинами. Фактично ці графіки Кривим Рогом і містом Кам'янським не виконуються. Зажигають загорілки, гарять, водичка гріється. На третій котельні підприємства «Теплоцентраль» – збори. Напередодні старту опалювального сезону працює районний штаб. Одно діло – отчети, одно діло – у нас бумажна інформація, а друге діло – коли ми з цим глазами працюємо відео. На сесії криворізькі чиновники відзвітували про кілометри замінених та заізольованих труб, сотні утеплених приміщень і про обладнання, яке готове до старту у будь-яку мить. Та чомусь майже 10 років добра половина Кривого Рогу щозими замерзає у власних квартирах. Хто доволен отопленням? Звісно, що недоволен. Скільки живемо, стільки і мерзнемо. Особливо Саксаганський район. Ну, говорять, що борги у людей, там треба платити, воно не оплачується. От, то, ну, як би так страдаємо. Тариф на опалення у Кривому Розі один із найвищих в області – 52 гривні за квадратний метр. І цьогоріч знову підвищиться. Неохоче говорять у міськраді. А щодо холодних квартир, додають, усе через теплопостачальний КАПАТ «Теплоцентраль». На жаль, було розпочато діло про банкрутство цього підприємства. Були арештовані у них счета і був накладений мораторій на попередні борги. В розрізі теплоцентралі місто ініціює знову питання про передачу цього підприємства у комунальну власність.
Это полностью поменяна теплотрасса 250 повинных метров. А це на одному із об'єктів у Кам'янському головний інженер тепломережі. Наживо демонструє роботу тепловиків. Це підприємство подає тепло в оселі містян, говорить Володимир Григорович. Усі котельні топкові готові до опалювального сезону. Його у місті планують розпочати із 20 жовтня. Єдине, що може зіпсувати, визначений графік погашення заборгованості. По Кам'янському недоплата складає 99 мільйонів гривень. Це за період десь з 2000 року. Після того, як лісовище, раніше, коли лісовище там населення платило повністю за все, тоді долги не виникали. Коли пішла розбивка, почали рости ціни. До речі, тарифи на тепло у Кам'янському цього сезону зростуть. Фахівці кажуть, приблизно на 20%. Наприклад, ціна для населення складатиме майже 46 гривень за квадратний метр. Найнижчі в області тарифи у Першотравенську та Тернівці. Минулоріч у цих містах населення сплачувало 14 та 15 гривень за метр квадратний відповідно. Та цьогоріч тариф у Першотравенську ціна на централізоване опалення збільшиться на 39% і складатиме 19 гривень 62 копійки за один квадратний метр. У Тернівці, говорять фахівці, ситуація дещо інша. В прошлом году по нормативу без коммерческих узлов учета цена за квадратный метр составляла 15,09. В этом году 23,80. У кого установлены тепловые узлы учета, то в прошлом году 470 гривен была цена геокалории, в этом году 735. Згідно із законом, опалення офіційно мають включити 15 жовтня. У разі, якщо до цього 3 доби поспіль температура повітря триматиметься не вище 8 градусів. І це при тому, що кожне місто має право самостійно приймати рішення, коли саме починати подавати тепло населенню. У Дніпрі, згідно із розпорядженням міського голови, опалення з'явиться у лікарнях, школах та дитсадочках саме з 15 жовтня. Тетяна Заєць, Олена Гречко, Андрій Бережний, Богдан Пападін та Іван Біленко. Деталі підсумки.